Люди поважного віку зібралися сьогодні у стінах Новодавидківської загальноосвітньої школи. У базі нашої Новодавидківської школи у 62-му році був випускний людей, які сьогодні зібралися. З моменту випуску пройшло 60 років. Ці люди прожили дуже прекрасне життя. Серед них є багато відомих в нашому селі, в нашому регіоні, навіть у світі людей. Дуже прекрасні люди. Серед них є вчителі, які нас вчили, так само і мене виховували у школі. Серед них є тренера, спортивні тренера, які так само над нами малешерство. Ми росли на їхньому вихованні. Це люди, яким треба віддати честь. Майже всім уже виповнилося по 78 років. Проте зустріч з однокласниками, як і багато років тому, супроводжується дружніми жартами, щирими обіймами і веселими розмовами. Много здесь друзей было, и вообще Закарпатцы – это другой совсем народ. Или народ, или как сейчас говорят, что такое, но это что-то особенное. Я их очень люблю за их толерантность, за их доброту, за их умение общаться и делать добро. Они очень приветливы. Дай вам всем Бог здоровья, счастья и удачи. Серед випускників Новодавидківської загальноосвітньої школи і лідер світового спорту Василь Станкович. Дата серйозна, я би сказав, дуже серйозна. Ми збираємося по традиції кожні 5 років. То перші 5, і я сподіваюся, що не останні 5. У всякому випадку я збираюся прийти на слідуючі. Шкільну дружбу пронесли через роки, адже і зараз колишні однокласники активно спілкуються. Цю особливу дату разом з учнями розділили і їх вчителі. Я бажаю, щоб досягли того, що досягла я. 30 років в школі вчила тільки добра, тільки хорошого. І хай і їм буде тільки хорошого. Доволена тим, що наслідки життя мого достойні. Ці люди – діти війни. Їх шкільні роки проходили у післявоєнний період. Символічно, що зараз вони вдруге переживають ці моторошні події. Проте з надією на краще не втрачають надію і віру у світле майбутнє у вільній країні.